Я бачив місто на протязі всієї історії його розвитку, починаючи від 46-го року до сьогоднішнього дня. Дух розвитку міста відповідає от духові людини, яка здійснює керівництво містом. Внутрішнє життя Садового є все-таки одухотворене. Йому не чужі і релігійні контакти, і національні контакти. Він толерантний скрізь. І він є зразком до деякої міри культурної особистості. Львів – прекрасне місто, гарне місто. Сюди їде море людей для того, щоб подивитись, відпочити. Культура розвивається повноцінно. Адже культура – це не є той механізм, який обов'язково потребує матеріального забезпечення. Культура є культура. І це люди творять середовище. А потім середовище творить матеріальну базу і таке інше. У нас культури багато у Львові. Наше місто культурне. І мер культурний, інтелігентний. Я припускаю, що дуже непросто шукати кошти в нинішній час. Але все-таки ми бачимо прогрес. І дуже важливо не захопитися емоціями, дуже важливо подякувати людині за те, на що вона собі заслужила своєю працею. Це людина, яка має певний дух, певну мудрість у своїй мові. І я так розумію, що цю мудрість, цей дух, цей світ напрямок своєї посади він розвиває у Львові. Місто непросте. Місто складне як в психологічному стані, так і з точки зору запущеності міста, яке ми мали. Але крок за кроком місто преображається. А це ж треба таке господарство тримати. Тому тут треба на Андрія Івановича дивитися і на як людину розумну, із смаком, сміливу і на своєму місці компетентному. За часи от його владарювання у Львові Львів дуже суттєво змінився в кращу сторону. По-перше, побудовані чудові дороги. Це дуже важливо. Андрія Івановича є хороший смак. Містобудівничий смак дуже хороший. Адже всі проекти, я розумію, приймаються не тільки одноосібно ним, але від нього багато залежить. І оці базальтові вулиці, зміна асфальтів, це все мені подобається, це грандіозно, це багато, цього багато і гарно. Певні підприємства все-таки не впали. Хоч Електрон вже перестав випускати електрони через те, що кінескоп повністю упав. То все-таки він почав випускати чудові трамваї. Ну, львів'яни тим пишаються. Багато хто з телевізора нашого заявляє, що вони знають, що треба робити. Це так звучить по-дитячому. Знати, що робити, кожен знає, може знати. А вміти робити? Що ти навчився робити до того, як ти претендуєш на місце мера мільйонного за чисельністю міста? Андрій Іванович дуже такий чутливий до якихось нових віянь. Різноманітні програмні технології і освіта. Андрій Іванович знайшов цю сторону, яку треба розвивати у Львові, якій треба дати пріоритет. Ті сучасні методи шкільництва, які курує сучасний мер міста Андрій Іванович Садовий, принесуть, безумовно, дуже добрі плоди, і ми будемо мати дуже грамотних випускників середніх шкіл, і врешті ми будемо мати дуже грамотних випускників університетів, які є у Львові. І якщо я бачу, що появляється голова міста, який починає
поважати науку і поважати освіту і намагається ту освіту розвинути, я бачу, що місто матиме майбутнє. Я хочу вірити, що освіта, цей напрям освітній для Львова є дуже перспективним. Хоча би тому, що інші кластери, скажімо, як IT, вони вимагають людей освічених. Львів був і має залишитися центром освіти усієї України. Для програмістів тут має бути рай. Останніми місяцями я просто дуже приємно здивований отим новим напрямком електронного самоврядування. Я, знову ж таки, я знаю критику цього, але я побачив тих людей молодих, які активно впроваджують його, виконуючи побажання пана Андрія. Це ентузіасти, та на них приємно дивитися. Це є зовсім вже інше покоління. І я тішуся, що такі люди є в нашій міській раді, і що вони розвивають ці нові напрямки. Критика, так вона є. Очевидно, що Андрій Іванович не є непомильним. Краще з мудрим загубити, ніж з немудрим знайти. Я не маю відчуття, що я був би кращим мером на його місці. Я достатньо добре розумію, наскільки це складна і відповідальна ділянка праці. Перебувати завжди на перехресті різних думок, різних опіній і, скажімо так, прямо політичної боротьби. Нещодавно мені розказували про те, що був якийсь ролик по каналу, де поплюжили сучасну голову міста. Мене це збурило до глибини душі. Я хочу написати таку статтю в газеті «Українці, схаменіться! Перестаньте один одного поплюжити!» І з цього приводу я подзвонив Андрію Івановичу про те, що я буду його підтримувати. Люди матимуть можливість вибрати.